Вітаю вас, дорога церква, дорогі гості. До речі, запрошую ще всіх присісти, хто не знайшов собі місця, бо місце в нас є спереді. Божа благодать, вона така особлива. Там вона вже пару днів виявляється в дощі. А брат мій рідний прислав мені з заходу України фотографії, у них 10 сантиметрів снігу. От так прокинулися, 10 сантиметрів снігу. Правда, якась така трошки ностальгія. Ну, мабуть, Київщині більше потрібен дощ. Я сьогодні продовжу проповідувати на книгу пророка Малахія. І якщо ви собі думаєте, ну, скільки можна Малахії, так от сьогодні буде остання проповідь про Малахію. Це вже буде 8-ма. Підсумок. Я хотів би, щоб ми отак зверху на всю книгу глянули. Щоб ми подивилися ще раз з висоти пташиного польоту, що таке основне було в цій книзі, на що Бог звертав увагу. Ну, перед тим, як йдемо до Малахії, не можу обминути ось оцю річницю другу. На серці дуже роздвоєні відчуття. Що ми маємо в результаті через 2 роки? В результаті через 2 роки ми маємо щось таке, чого ніколи не було раніше в Україні. Насамперед, війна. Такої війни з кількома смертями, що не було в Україні за останніх 50 років. Ми маємо більше 1,5 мільйона переселенців вимушених. Ми маємо більше 5 тисяч мертвих. Такого в нас не було. Ми маємо саму потужну економічну кризу. Ми реально по курсу долара відчуваємо. Ну, може, нам курс був би недоречний, бо зарплата в гривнях. Але хто йде в магазин, той відчуває оцю таку мегадинаміку. Але за ці 2 останні роки ми нарешті побачили, що в країні може бути не одна партія, а багатопартійна система, президент нас змінився. Змінилися окремі інституції владні, змінилася, можливо, атмосфера, зв'язана з певною свободою. І в той же час відчуття базове якесь зв'язане з розчаруванням. Ось я так слухаю, що люди думають, що говорять, що пишуть – розчарування. Розчарування, бо хотілося більше, а знову все те саме. Ті самі люди починають керувати тими самими методами. Останні вибори показали, що насправді всі ті способи махлювання, які були, вони всі збереглися. Ніби й не міняється. Не міняються ті, хто крали, вони й далі крадуть, і багатіють. Не міняються ті, які були бідними, вони й далі бідніють. Розчарування. Розчарування приносить біль, приносить нерозуміння і приносить слабкість, бо ти тратиш терпіння. Тебе нема сили терпіти. І ви знаєте, що розчарування має ще одну видатну силу. Розчарування сіє сумнів в добрості Бога. Тобі здається, що Бог не втручається в життя. Тобі здається, що Богу десь байдуже. Тобі здається, що Бог не має впливу на ситуацію. Бог не може справитися з негідниками. Бог не може помогти страждаючим. І в серці якась жорстокість і насилля. Я, наприклад, не можу ніяк змиритися, що депутат може доказувати свою правоту ударом ноги в голову. Не можу я цим змиритися, християнин. Але я бачу, що в християнському середовищі нема віри, що Бог може щось змінити в Україні. І тому християни вважають, да, от саме таким способом треба рішати ситуацію. Саме оце діючий метод. А якщо не можна ніякого іншого, то тоді треба насильство приміняти. Але ж... Чи розуміємо ми, що насильство завжди породжує ще більше насильство, а більше насильство – ще більше? Розчарування сіє невір'я. І те, що ми переживаємо, переживали слухачі часів Малахія. Малахія – книга пророка Малахії, остання книга Старого Заповіту, по номеру 39 вона. Бо Біблія – це бібліотека книг. І ось ця остання книга – написана пророком з назвою Малахія, що означає посланець, посланий. І ось в цьому посланні Бог звертається до народу, який розчарувався. Автор побудував оце своє послання у формі діалога. В нього є 6 звернень до Бога. Він передає від імені народу 6 питань. Ми будемо говорити про ці 6 питань. Вони десь тут. Бог відповідає, Бог дає відповіді, і потім Бог говорить, що робити.
Бог вказує, Бог не тільки дорікає, не тільки мораль читає. Так, ми будемо дивитися і на Боже дорікання, але ми будемо бачити щось неймовірне, Боже серце і Божу турботу про людей. Скажу чесно, вивчаючи книгу пророка Малахії, якось страшно про те, як люди відносяться до Бога. А з другої сторони, це така гірка правда і реальність, як, в принципі, людина в усі часи відносилась до Бога. Тому, коли ми будемо дивитися на Малахію його час, подібний до нашого. Люди повернені з полона, відбудовують державу, відбудували храм і надіються, що все запрацює. Але економіка не запрацювала. Багаті так і далі багатіють, несправедливі і далі чинять несправедливість, а бідні і далі бідують. Все продовжувалося, і їм було боляче, і в їхні ряди прийшло невір'я і розчарування. Де Бог? Де Бог милосердя? Де Бог, який любить? Своє послання пророк починає зі слів про Божу любов. «Я полюбив вас», каже Господь. Це послання від Бога до людей. Люди, «Я полюбив вас», каже Бог. Він полюбив людей, і він хоче, щоб людина це пам'ятала, нагадувала, що Бог любить їх. І ви знаєте, євреї того часу, точно так, як і українці сьогодні, кажуть, «Ага, Бог полюбив, а мені то який толк з цього? Звідки я про це знаю? Я цього не відчуваю. Мені не видно цього. У мене дитина хвора тяжкою хворобою. А у мене мама або тато захворів. Рак виявили. А у мене криза. Не знаю, чим платити рахунки. Рахунки вже ніхто не дивиться, чим харчувати, чим годувати сім'ю. Я не знаю, як в цьому всьому виживати. В когось в сім'ї криза така, і він не знає, як відновити стосунки. І людина каже, я не бачу Божої любові. Вона невидима. Як я можу розуміти, що Бог мене любить, якщо в мене скільки негараздів? І ось Господь відповідає дивним чином. Він каже, хіба Ісав не брат Якова, слово Господнє? Однак полюбив я Якова. Дуже незрозуміла відповідь на перший погляд. Дуже незрозуміла. Бог, відповідаючи на питання про любов, каже, моя любов виявилась до вас в тому, що я вас вибрав. Я вас вибрав. Ви мої. Я вас вибрав, і моє вибрання безумовне. Було два брата, Ісак і Яків, і я з двох вибрав саме вас. Саме вас, ви тепер мої, я вас вибрав безумовно. Моя любов очевидна, погляньте в історію, огляніться назад. І далі в першому розділі Бог розкриває долю Едома, тобто Ісава, говорить про пустелю, говорить про те, що сталося. Ця любов непохитна, нічого не міняється. Коли ми можемо собі спитати, що мені з того, що Бог мене любить, я, якщо я цього не бачу, то я скажу, як пророк, передає Божі слова, оглянись в минуле, подивися на свої дні минулі, подивися, як Бог тебе зустрічав і що Бог тобі робив в житті. Мені з голови часом не виходить і згадується свідоцтво нашого одного з пасторів Сергія Колеснікова, який розповідає про своїх друзів молодості. Він прийшов в церкву. І те, що він прийшов в церкву, не тільки зберегло його життя і дало йому сім'ю і трьох дітей. З його друзів він говорить, що вже нікого не мав живих. Ну, добре, він попав в погану компанію. А можливо, ви були, як і я, в кращій компанії. Але по чому видно, що вас Бог любить? Ви сидите тут і здатні чути його слово. Ви здатні знати, що таке добра сім'я. Ваша дружина поряд або в якомусь служінні, і ви не думаєте, де вона може бути, і з ким вона може бути, які в неї можуть бути стосунки. Ваші діти мають здорову атмосферу і здорове товариство в домашніх групах, футбол, спорт, теніс, ще інші види. Хіба це не вияв Божої любові в тій атмосфері, яку ви і зараз отримуєте? Те, що ви можете бути тут, чути Його Слово, користуватися тим добром, яке ми отримуємо одне від одного на рівні стосунків, це є знак Божої любові зараз. Знаєте, яка
проблема є? Проблема є в тому, що ми не бачимо Божої доброти, бо ми бачимо те, чого в нас немає. І коли ми спостерігаємо, чого нас немає, нам шкода себе, нам заздрісно тим, хто є. І тому скажу, що порада пророка від Господа спостерігати за Божою працею в минулому для нас дійсна. Оглядатися те, що Бог робить, зробив нам, і радіти тим, що ми маємо вже. Оце вправа. Бути вдячним за те, що ми отримали, дозволить нам радісніше жити. Людина, яка вдячна, вона живе значно радісніше. Людина, яка з вдячністю приймає кожний день і кожне явище як Божий подарунок, вона здатна насолоджуватись. Тому заклик пророка оглядатися і радіти тим, що є, приймати те, що є, дозволяє подолати цю кризу нерозуміння Божої любові. А Бог справді любить. Бог справді виявляє свою любов самим різноманітним чином. І Бог, коли говорить людині, вказує людині, Бог дорікає. Бог дорікає і каже, оцінюючи людину по відношенню до Бога, говорить про те, що людина не шанує Бога, не боїться Бога і зневажає навіть Бога. Це стосувалося ситуації тоді. Бог, говорячи, що він любить людину, він потім говорить так само правду людині, бо він насправді їх любить. А любити – це означає сказати правду про тих, кого ти любиш. Ми з вами, звичайно, маємо часом таку дипломатію, що кого ми любимо і не хочемо образити, ну, ми би воліли не сказати правду. Але якщо б ви бачили, що людина просто йде до катастрофи, то з любові ви б її зупинили, мабуть. Коли Бог бачить, що народ живе небезпечно, Бог говорить правду через пророка. І сьогодні ці слова, як колись до народу, звучать теж і до нас. Ці слова не до нецерковних людей, ці слова не до православних людей, ці слова не до інших баптистських церков. Ці слова для нас, членів, відвідувачів Ірпінської біблійної церкви. Ми теж не шануємо Бога. Якщо ми щось шануємо насправді, то ми шануємо силу, розум, зв'язки, гроші. Якщо ми чогось боїмося, то ми боїмося хвороби, насилля, бідності. Ми боїмося поганої репутації. Ми легко зневажаємо Бога тим, що декларуємо віру усно чи на богослужбових зібраннях і домашніх групах, але щоденно в роботі, в сім'ї керуємося своїми цінностями, колись успадкованими принципами і методами. І воно не міняється вже багато-багато років. І ось Бог докоряє, ти зневажаєш Бога. Народ тоді звернувся до Бога з другим питанням, як? Як, Боже, ми зневажаємо тебе? Як ми твоє ім'я звинувачуємо? Зневажаємо. Думаю, що більшість з вас сьогодні скаже, я? Ні, я не зневажаю Бога. І Бог відповідає, як ми можемо бути богозневажниками. Він говорить, а коли ви приносите сліпе в жертву, хіба це не зле? А як приносити кульгаве чи хворих, хіба це не зле? А попробуй принести його начальникові твоєму, чи буде він тобою радий, чи він тебе ласкаво прийме, говорить Господь, сил. Принцип, який ми маємо з цих слів Бога через пророка людям. Людино, ти коли служиш Богові, ти коли маєш справу з Богом, ти живеш за принципом на тобі, Боже, що мені не гоже. Аби відчепився, аби задовільнити якісь ритуальну вправу. Ми відносимося до Бога, як наше міністерство до культури. Що лишнє, чи до освіти? Що лишилося? Спочатку йде на одну промисловість, на другу, а от так було завжди в наших країнах. Що освіта, що культура, це не фінансувалося. А ми так відносимось до Бога. Ми рішаємо свої проблеми, а потім йдемо до Бога. Коли хворому кажуть про Бога, він каже, ну ще не все так погано. Ось, або ми вже звертаємося до Бога в самому крайньому випадку. Часом люди навіть кажуть, ні-ні, я хочу пожити. Я пожити хочу, а от вже потім на старості вже буду Богові служити. Тобто ми Богові віддамо залишок. Ми Богові віддамо залишок з того, що ми отримали. Ми Богові віддамо залишок тої енергії, сили, яку ми маємо. Ми Богу віддамо будь-що і будь-яке.
І це зневажає Бога, бо він є той, котрий претендує на якісне служіння, на нас, приватно на нас Бог претендує, бо він нас створив. Бог любить нас, як своїх дітей. Но це не дає нам право його зневажати. Ми схильні за поганським звичаєм вважати його надто далеким. Бог в нашому богослов'ї такий далекий, що він не втручається в наші щоденні справи. Він не втручається в бізнес, він не втручається в сім'ю, йому нема діла до того, от чим ми живемо. І знаєте, що із-за того, що Бог нібито далекий, ми живемо тут своїми поняттями, і ми самі будуємо шкалу цінностей. Все частіше я чую від християн, бізнесменів, робітників, Євангелія – це давня книга. Сьогодні правила змінилися. Реальне життя вимагає іншого. І ми відокремлюємо Бога від наших приватних справ. Це Бог, а це наші приватні справи. І ми не дбалі. Ми не дбалі як в духовному, так і в щоденному. Ми не дбалі в наших молитвах. Ми їм залишаємо малесенький процентик часу, коли ми вже змучені і виснажені. Ми не дбалі в нашому служінні, яке беремо на себе. Ми не відповідальні. Ми можемо його взяти і, як хазяєва своїх слів, його ж і залишити. Ми підставляємо людей, яким обіцяємо щось і не виконуємо. Ми не дбалі в нашому спільному богослужінні. Ми маємо певний час, але ми собі можемо приходити, коли хочемо. Ми не дбалі до спільних договореностей. Час, взагалі, це вже не нарушення часу, це взагалі вже не кража. Ми не дбалі у сім'ї і вихованні дітей. Ми не дбалі в щоденній роботі. Ми не дбалі до того, що думають кірпінчани про Бога, коли мають з нами справу. Ми не дбалі до дружби і гостинності. Ми не дбалі до наших партнерів і співробітників. Ми не дбалі навіть до того, щоб знати Бога як слід і знати Його Слово. І наша недбалість, моя і твоя недбалість до Бога, зневажає те святе, яким є Бог, все святе, що з ним зв'язано. І ця недбалість видима назовні. Люди, які мають з нами справу, розуміють, що релігія насправді це щось таке непонятне. Це, мабуть, коли погано, це тоді можна звернутися до Бога. Вони не бачать в нас, людей, які мають справу з Богом, що наша віра – це є все наше життя. Воно несе нас і тримає. І ми на землі – це правдиво представники Бога. І Бог, звертаючись до людей своїх, до священиків, їх каже, я перефразовую другий розділ своїми словами, він закликає до того, щоб ми шанували Бога, щоб ми захоплювались ним і утверджували істину. Шанувати можна того, кого ти знаєш. Ми шануємо видатних людей або цінних нам людей, або літніх людей. Ми шануємо, наша пошана часом зв'язана з тим, що ми знаємо про цю людину. Богом нам трудно шанувати, бо ми його не знаємо. Мене дивує. Дивує, як віруючі відносяться до Біблії і знання. Вони можуть відвідувати церкву 5, 10, 15 років і кожний цей час ставити одні ті самі питання. Вони не можуть освоїти базових доктрин і потім їх викладати. Уже з віком їм треба було би наставляти людей вірі в Христа і житті з Богом, а їм треба основи і начатки. Це стосується багатьох тут присутніх. Ми не знаємо Бога, ми не знаємо Його істину, ми не можемо її утверджувати. І тому ми робимося швидкою, легкою здобиччю першій ліпшій єресі, яка виглядає більш-менш привабливо. Бог докоряє свій народ і каже, людина ламає віру. Людина ламає віру. Віроломний. Тобто невірний. Людина невірна. До речі, це щось особливе. Ми з вами вміємо ламати віру. Бог сказав жити ось так, ми живемо по-іншому, і при цьому всьому ми умудряємося ревно молитись, щиро плакати, жертвувати, служити, відвідувати богослужіння і бути ревні в богошуканні. І Бог говорить, це нонсенс, таке не може бути. Ти ламаєш віру. Ти ламаєш віру. Ти ревний все ще в ділах релігії. Та краще би ти ту свою церкву закрив, замок на храм повісив. Не треба тобі туди ходити. Який толк, що ти входиш в ту церкву, якщо ти живеш все одно згідно своїх принципів? Наша така релігія здалася? Кому таке двовір'я потрібне? Це така
така, якась така шизофренія в релігійних людей буває, які декларують одне, а живуть по-другому. А де ми ламаємо віру? А ми ламаємо віру на роботі, коли сачкуємо з неї, коли завищуємо суми, коли халтурно робимо, коли не платимо за роботу. Ми з алкоголем руйнуємо віру, зі зрадою ми руйнуємо віру на кухні за серіалом, коли нам ні до кого більше нема справи і діла. Ми руйнуємо віру, коли в інституті крадемо текст для реферата. Ми руйнуємо віру, коли за гаджетом, який вкрав нас весь час, і в нас нема часу ні читати, ні молитись, ні допомогти. Ми руйнуємо отак просто віру. І Бог не хоче від нас наших пожертв. Бог не хоче від нас наших служб. І люди кажуть, він не хоче дивитись на приношення і не хоче їх приймати з рук ваших, а ви ще й кажете, чому? А чому Бог не хоче від нас приймати наші служби? Чому Бог не хоче приймати наші жертви? А Бог каже, слухай, як ти живеш в сім'ї? Як в тебе з дружиною? Як в тебе з стосунками в твоїй сім'ї? Як ти дивишся на інших жінок, чоловіків? Як на рахунок флірта, як на рахунок порнографії? І каже Господь, я ненавиджу розвід, говорить Господь Бог Ізраїлів. І того, хто вкриє насильством одежу свою, промовляє Господь Бог Саваот. Людина руйнує шлюб. І коли Бог дивиться, що люди зробили зі шлюбом, він каже, мені не потрібне ваше служіння, мені не потрібні ваші церкви. Ви зруйнували шлюб. Якщо ви кажете, що ви слухаєте мене, любите мене, шлюб бережіть, сім'ю бережіть. Якщо ви любите Бога, то любіть сім'ю. Взагалі існує багато способів, як зруйнувати сім'ю. І я точно знаю, що я не знаю ні одної пари, яка, прокидаючись зранку, думає так, що б сьогодні зробити, щоб зламати шлюб свій. Я таких не знаю. Людина не планує зруйнування шлюбу. Але чоловік може думати тільки про себе і не зважати на дружину. Дружина може тільки собою займатися і не зважати на чоловіка. Вони здатні проявляти неувагу і неповагу одне до одного. Вони здатні заводити дружні або робочі стосунки на стороні. Ну це ж раді роботи, це потрібно. Вони здатні умудрятися їздити на довгий час на заробітки, мотивуючи тим, що сім'ї потрібні кошти. Це, до речі, древній спосіб. В Україні руйнувати шлюб через заробітки. Колись сама релігійна і сама духовна, сама сімейна Західна Україна, мабуть, за останні 25 років кількість розлучень стрімко зросла через заробітки. А що, економічна криза? А треба, щоб в хаті було нормально, дітей вивчити, щоб на подвір'ї було не гірше, як в сусіда. І чоловік їде в Португалію, в Німеччину, якщо може, а як правило, в Португалію чи Польщу. Жінка їде в Італію, в Іспанію, Грецію. І розлучаючись, сім'я руйнується. Багато сімей зруйнованих. Як можна будувати стосунки на відстані? Я знаю, що зараз багато хто переживає економічні кризи. І багато хто з вас думає про заробітки. Я скажу так, якщо ви хочете їхати на заробітки, то тільки сім'єю. Чоловіки, не покидайте дружин. Вашим дружинам потрібен чоловік. А чоловікові потрібна дружина. А дітям потрібен тато і мама одночасно. Тато і мама потрібен. Так, я розумію, що може бути економічна криза і можуть бути катастрофічно потрібні гроші. Але не робіть оцей злочин, щоб розлучати сім'ю на тривалий час. Воно, ви можете щось збудувати, але зламати можна більше і те, що не буде відновлено. Господь закликає народ свій і каже, бережіть вірність. Шануй життя, це словосполучення буквально взято з тексту. Шануй життя, бережи вірність. Той, котрий береже шлюб, він шанує життя. Бо як не багато, не мало, а саме шлюб – це є продовження виявлення Божої любові на землі. Саме в шлюбі плекаються найкращі стосунки і почуття. Саме шлюб є саме безпечне місце на планеті Земля. Саме стосунки чоловіка і дружини.
творять неймовірну платформу, де можуть народжуватись діти і здоровими виростати. Саме в здоровому шлюбі може бути здорове наступне покоління. Саме міцний шлюб, там, де чоловік і дружина вірні одне одному, кохають одне одного, саме такий шлюб здатний бути основою міцної країни, суспільства, церкви. Життя на планеті Земля можливе за рахунок доброго шлюбу. Нема доброго шлюбу, нема життя майбутнього на Землі. Тому шануй життя, бережи вірність подружжі. До речі, це молоді стосується в рівній мірі. Ти зараз покликаний берегти вірність майбутній дружині. Ти зараз покликаний берегти вірність майбутньому чоловіку. Бо ти, бережучи себе, бережеш свій шлюб. Бог докоряє, дуже докоряє за невірність. І Бог докоряє людей, каже, ти ламаєш вірність. Ти ламаєш вірність. Ти переступаєш Боже повеління, то на що ти молишся? Кому треба твої молитви? В чому смисл взагалі? Якщо є Божа воля ось така, ти порушуєш її, то кому ці молитви потрібно? Це порожній дзвін. Я коли в ці слова вчитувався, це було якось так і боляче, і радикально. Бог фактично говорить народу, що нема за що потрясати повітря звуком, якщо я не збираюся жити згідно того, що Бог повелів. Вертаючись до подружжя і до вірності, я би хотів сказати, друзі, що якщо ми хочемо молитися, а маємо подружні проблеми чи думки про розлучення, то найкраща молитва – це сповідь. Пам'ятайте, що Бог є люблячий батько, і весь його докір зв'язаний з любов'ю. І якщо сім'я переживає трудність, то це є отой момент, коли ти можеш приходити до Бога. Ти можеш приходити до Бога, коли ти вже щось поламав. Ти можеш приходити до Бога, коли ти думав про розлучення. Покайся. Навіть в думці про розлучення покайся, бо це гріх. Визнай гріхом задивляння на чужих чоловіків, на чужих жінок. Визнай гріхом занурення в порнографію, такий сучасний, брутальний, жорстокий метод викривлювання Божого задуму для сім'ї, для людської істоти. Це щось антилюдське, антиприроднє. Ти можеш сповідати це. Бог є той, котрий прощає. Він іде назустріч. Ще людина не вспіває каятись і розкаюватись, а батько вже готовий, щоб обійняти і прийняти. І він приймає нас ще раніше наших розкаянних молитов. Тому знаємо, що коли ми йдемо до Бога, ми йдемо до милуючого батька. І ось коли людина не розкаюється, але продовжує займатися чимось релігійним, продовжує молитись, але живе мимо волі Божої, тобто переступає і невірна, Бог каже, що ви втомлюєте мене. Ваші слова лишні, непотрібні. А люди кажуть, чим ми тебе втомлюємо? І знаєте, коли людині вже отак неохота іти до Бога, вони кажуть, та, Бог несправедливий. Де та справедливість? Нема справедливості. Де той Бог, який чинить правосуддя? І ось Господь відповідає, я прийду до вас близько, щоб суд судити, і буду скорим свідком проти чарівників, перелюбників, кривоприсяжників та проти тих, що утискають наймита з його заробітком, удову та сироту, і що приходня позбавляють права, і мене не бояться, говорить Господь сил. Я прийду до вас близько, щоб судити. Коли ми розчаровуємося і не бачимо Божої справедливості і правосуддя, то Бог тим самим каже, людино, почекай. Я не суджу негідного, але я й тебе не суджу. Ти теж гідний суда. Нема людини перед Богом, яка вистоїть. Ти теж негідно поводився. Ну я ж тебе негайно не засудив. Ти маєш час змінити, виправитись. Я його не суджу. Він теж негідник. Поки що не суджу. Але буде день. Буде день, де все буде відкрито, де книги будуть відкриті. І де буде справедливий суд. Буде справедливий суд чарівнику і перелюбнику, кривоприсяжнику. І знаєте навіть тому,
Тому, котрий не має робітника і не дає йому зарплату, йому теж буде суд. І суд буде робітникові, який йде на роботу і не робить то, що мав би робити, або робить, як будь, теж буде суд. Розчарування в Бозі штовхає людей до різних пройди світів. Я переживав ситуацію, коли віруючі люди, попавшись з якоюсь хворобою, просили в Бога милості, просили зцілення і здоров'я. Зцілення і здоров'я не приходило, і людина розчаровувалась в Бозі. Людина розчаровувалась в Бозі, і далі в неї була одна ціль – вздоровитись. І тоді вона зверталася до екстрасенсів, ворожбитів, гадалок, різних цілителів і пройди світів, бо для неї було хоч би чорт, лиш би здоров'я. Байдуже хто. Здоров'я стало ключовою цінністю. Скажу, що оце розчарування приводить до такого наслідку, і тому тут дуже важливо розуміти оцю Божу відповідь. Коли ти бачиш несправедливість і не розумієш, що має бути, то знаєш, що є Божий суд. Є Божий суд. А для тебе є порада, як і для мене. Дуже важлива порада. Господь малює картину майстра по сріблу. І він топить срібло. Він його нагріває на вогні до неймовірної температури. Для чого? А для того, щоб шлаки і все брудне всплило. І тоді срібляр відділяє все, що не срібло, від срібла. І срібляр випалює чи перетоплює це срібло доти, поки не буде бачити ідеально своє віддзеркалення в ньому. Бог, не мов би хоче сказати, людино, ти бачиш несправедливість, ти бачиш ворозість ворожих, несправедливість багатих, ти бачиш безкарність, ти переживаєш на собі вплив зла. Навчись приймати життєві обставини з тим, щоб розвивати свій характер. Під час лихоліття може формуватися серце в добрість, в справедливість, в милосердя. Під час несправедливості інших може вирости неймовірна справедливість від того, хто приймає Боже виправлення. Приймай Божі повороти як можливість удосконалитись. Я так приймаю це Боже повеління. До речі, в тебе є завжди вибір. Дві дороги. Коли ти зазнаєш несправедливості в власному житті, коли ти зазнаєш відсутність відповіді на молитви, коли ти не отримуєш того, що просиш від Бога, коли ти попадаєш в життєві ситуації неприємні, важкі, коли ти попадаєш в якусь кризу, в тебе є завжди можливість одягнути маску жертви. Я бідний і нещасний. Мені не везе, в мене нема успіху. Може, я не під прокляттям? Може, піти до Мунтяна? Є такий в Києві лжепророк, який за гроші знімає прокляття. Це зняття допомагає йому, бо він багатіє. Вам ні, бо вам хронічно не везе. Може, мене проігнорували всі негаразди в житті, бо я такий невезучий. Недооцінили, недоплатили, недопоняли. І людина, одягаючи на себе цю маску жертви, чи такий костюм жертви, вона досягає певного. Вона може в когось викликати співчуття певний час. Співчуття, може хтось розрадить, може хтось і підсобить чимось, і хоч щось рішиться. Але, як правило, ця маска носиться довго. Або ти можеш жити так само в труднощах, але жити усвідомлені, що сам Бог, Творець, свою руку кладе на тебе, і в твоєму житті нічого не відбувається без його відома. І ти не розумієш, що сталося, ти перед стіною, але ти знаєш, що Бог знає твою ситуацію, Він в твоїй ситуації, і Він поряд з тобою навіть невидимо. І коли ти знаєш, що Бог з тобою, коли тобі так само трудно, коли ти так само не розумієш цього повороту життя, цієї фінансової кризи, цієї родинної трагедії, цієї фізичної зі здоров'ям обставини, але ти розумієш, що Бог біля тебе, то ось ці трудні обставини, стиснені життєві ситуації, вони сприяють розвитку твого серця в добрості, розвитку розуму в шуканні Бога, в смиренні перед Богом, в любові до Бога, в розвитку Бога пізнання. Якщо ти приймаєш щодень
немов з Божої руки. Апостол Павло мене в цьому особливо торкається. Апостол Павло, який пережив неймовірну близькість Бога через підхоплення на небо, той, котрий пережив неймовірне Боже відкриття, коли той йому приватно явився із неба, прямо проговорив, отак, один на один, цей, котрий пережив неймовірні гоніння, побивання каміння, той, котрий пережив неймовірні випробування, здавалось би, що Бог його не любить. А Бог його любить. Оця людина, цей чоловік написав такі слова: «Ми перемагаємо в цьому тим Ісусом, хто нас полюбив». Ви чуєте знову слово про любов? «Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішні, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння, включаючи людей, не можуть відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим». Ви чуєте слова людини, яка іншим шляхом пішла, не шляхом жертви, а шляхом свідомості того, що все, що відбувається, відбувається з Божого відома. І я можу це приймати, хоч і не розумію. Людина ставить наступне питання, ще два нам лишилось. Ви питаєте, а як нам повернутись? Як нам повернутись? І люди чують від Бога, що Бог каже, що ви мене обкрадаєте, каже Бог. А люди кажуть, а як ми тебе обкрадаємо? До речі, як ми з вами можемо Бога обкрадати? Йому належить все. Йому належить Всесвіт. Ми з вами. Як ми його можемо обкрадати? І Бог відповідає: десятинами і приносами ви тяжко прокляті, бо все ж таки ви, увесь народ, мене обкрадаєте. Тут ми звертаємося до теми цікавої, зв'язаної з фінансами. І я скажу, що насправді тут тема хоча про гроші, але насправді не про гроші. З одної сторони мова йде про пожертву, яку люди приносили в храм. А з другої сторони, Бог говорить, є проблема у вас, у вашому серці. Ви віддаєте, що лишилося, і будь-яке. А я претендую на перше. На перше. Я претендую з відкритого, вільного серця, сповненого вдячністю і залежності. Людина відкупляється якось від Бога, а Бог хоче, щоб це був свідомий акт подяки і жертви йому. Ми з вами теж обкрадаємо Бога. Ми можемо його обкрадати, коли не можемо собі пояснити, що перше належить йому. Перше в часі. Коли ти прокидаєшся, перший час належить йому. Коли в силі, якщо я маю силу служити йому, я служу йому, служачи людям. Так само в коштах. Я звертаю вас до проповіді, посвяченій цьому розділу. До речі, всі проповіді по Малахії ви можете знов передивитись і оновити собі на нашому сайті. Там є всі проповіді, ви можете їх оновити, включаючи цю. Ключове, що Бог хоче від людей, Бог хоче людей, щоб вони йому поклонялися по-справжньому, від усього серця, і щоб це було перше, перше. До речі, Бог навіть каже, а ви мене випробуйте. І я скажу, що я знаю християн, які свідомо посвячують частинку коштів Богові. 10%, хтось більше. 10% – це найменше, мабуть, з круглих цифр. І питання в тому, чому вони це роблять, не зв'язане з якимось вимогою чи законом. Це очевидна духовна вправа, яка більш важлива, ніж ми собі думаємо, бо вона пов'язана з тим, що людина приймає все як від Бога, людина, жертвуючи, виявляє вдячність за те, що отримала, і людина таким чином виказує свою залежність від Бога. Спосіб пожертви виявляє залежність. І Бог докоряє, до речі, докоряє, що ми обкрадаємо його, докоряє, що ми скупі в доброчинстві. Виявляється, той, хто виправляється, той віддає Богу першість у всьому, включаючи в коштах. Коли мова йде про щось матеріальне, і ми готові щось комусь віддати, але часом ми віддаємо таке, що краще би це було викинути. Хотів би, щоб навіть в доброчинності нашій ми були щедріші і якісніші. Наступне питання, і останнє, яке люди ставлять до Бога. Вони реагують на те, що вони непогано говорять про Бога. Вони говорять погано про Бога. І ви питаєте, а що ми говоримо між собою проти тебе?
І далі люди кажуть, марна річ служити Богові. Яка користь того, що ми берегли його постанови? Оце останнє питання в книзі пророка Малахія. Останнє питання діалогу. Ну, злі речі люди говорять про Бога. Які такі речі злі, вони дивуються. І далі роблять висновок, що Богові служити марно. Чому марно служити? Бо коли люди дивляться навколо себе і бачать, чого досягли люди без Бога, то кажуть, та в принципі марно служити. Те, що ми служимо Богові, не видно по нашій зарплаті, те, що ми служимо Богові, не видно по нашому матеріальному статку, ми не багатші, ми не кращі. Те, що ми служимо Богові, не видно по здоров'ю, ми так само хворіємо, як інші. Ну, яка користь служити Богові, взагалі це марно. Марно, бо нема різниці між нечестивцем і праведним. Признайтеся, чи ніколи з вами не приходила оця думка, дивлячися навколо себе, часом ти думаєш, ну, а який толк з оцього всього? Колись апостол Петро не витримав, каже, а що нам буде? От ми все залишили. Яка нам користь буде з того, що є? Часом, коли ми дивимося на несправедливих, які успішні, або просто людей, які не заморачують себе духовними питаннями, скажу грубо, ми дивимося на те, що у них все гаразд. І ми собі думаємо, а може все це марно, марно служити? Бог докорить людину і скаже, що жорстока людина по відношенню до Бога. Але в цій відповіді на це питання Бог малює знову картину майбутнього. Бог знову вказує майбутнє і каже, людино, тоді ви знову побачите різницю між праведником і безбожником, між тими, хто служить Богові, і тими, хто йому не служить. Бо ось надходить день. Наче піч палає, тоді всі горді і усі злочинці будуть солома. Солома. Всі, хто міцно стоїть, всі, хто займає серйозні посади, всі, хто займає серйозну владу, володіє коштами і замками, всі, хто горді і без Бога. Солома. Але треба дочекати того дня. А ми хочемо суду вже і негайно. Особливо негідникам, вже й негайно, чим поскорше. А пам'ятаєте, що я вам говорив? Бог і нас не судить вже й негайно. Бо якби він вже й негайно судив нас за наші переступи, нас би тут не було. Тому що ми всі злочинці в тій чи іншій мірі. Може не так, як ті. У нас просто немає можливості, скільки вкрасти, скільки у них є. Але при нагоді ми теж свого не лишаємо, мимо не проходимо. І Бог вказує людині, і до чого веде Бог? Бог хоче, щоб людина навчилася жити надією. Ти дивишся на несправедливість, вона буде, бо людина грішна. Допоки ти живеш в грішному світі, буде зле. Краще не буде. Друзі, краще не буде. Нема оптимізму. Нема великого оптимізму ні з Європою, ні з Америкою, ні з Україною. Тому що злу прогресувати, бо серце зле. Влада покликана на те, щоб тормозити трошки поширення зла. А що, якщо влада злою робиться? Коли ми дивимося на зростаюче потенційне беззаконня, то нам дуже важливо розуміти, що є день суда. Так, Бог його приготував. І буде різниця. І тоді ми побачимо, а ось праведник, а ось негідник. Ми побачимо одного дня. І той, хто служить Богові, буде відрізнятися від того, хто не служить Богові. Але для цього треба чекати сонця правди. Так пише пророк. Гряде сонце правди. Він бачив Месію, Ісуса, який вперше прийшов на землю, щоб подарувати людині дорогу до Бога, прощення. І він бачить Месію, який повернеться, який прийде ще раз і буде судити людство. Але для цього нам треба вчитися жити надією і жити тим, що Бог свого часу все поставить на своє місце, коли гряде як Месія. А тому зараз, в цей час, тому, хто праведний, треба керуватися Словом, жити за Словом, жити за написаною волею Божою. І коли людина все це чує і реагує, тяжкі останні слова Бога. Тяжкі, бо Бог виявляє, що людина жорстока по відношенню до Бога, і що людину цікавить лише користь, вигода, толк. Якщо вона не має цієї користі, їй робиться Бог нецікавий. Отакі ми є люди. Це про когось з нас. Дещо з того, що говорить пророк, і про мене, на жаль,
Думаю собі, що ці всі докори Божі ми можемо осмислити, спитати себе: Господи, а що мене з цього зачіпає більше? А де з усіх цих речей я найгірше? Ламаю віру, вірність ламаю, обкрадаю тебе, жорстоко цікавлюсь тільки матеріальним і до тебе йду тільки, щоб мати вигоду. Чекаю від тебе, в першу чергу, здоров'я для родини і успіху в бізнесі. Що? Який докір мене чіпає? Бо якщо є докір в серці, Боже Слово для цього є, щоб виявити нашу проблему. Але разом з тим би хочу сказати, що докір, який висловлює Бог, не зв'язаний з тим, щоб людину впустити в болото. Божий докір завжди має зцілюючу місію. Бог виявляє, як лікар, стан для того, щоб запропонувати лікування і вздоровлення. Бог торкається душі, і людина виявляє своє беззаконня для того, щоб могти його принести перед Бога, розкаятися і жити очищеним. Згадаємо те добре, що Бог бажає, те, до чого Він веде, те, що Він вчить. А Він вчить вдячності, оглядаючись назад, розуміти Його дію в минулого. Подумати про те, що ти вже отримав від Бога, і за це дякувати. Бог закликає тебе шанувати Його, захоплюватись. Але для цього тобі треба утверджуватись в істині, знати Його зі слова Його. Бог закликає тебе шанувати життя, берегти вірність подружжі. Бог очікує від тебе, щоб ти приймав життєві повороти, як можливість удосконалюватись, навіть якщо ти не розумієш, чому з тобою є те, що є. Бог закликає тебе поклонятися, і в першу чергу з твого прибутку. І Бог закликає тебе жити надією, чекати грядущого, керуватися словом. Котра з цих порад, котра з цих Божих виправлень чи пропозицій тобі найбільше потрібна? Став собі як ціль на наступний рік і досягай. Чи в пізнанні, чи в переосмисленні шлюбу, чи в утвердженні, в істині, чи, можливо, в очікуванні грядущого. Гряде Адвент – це час перед Різдвом, коли йде очікування першого приходу Ісуса і Його наступного приходу. Це є добрий час глибше пізнати Бога через Ісуса. Цікаво, що книга пророка Малахії починається зі слова про любов і закінчується словом про прокляття і суд. Любов на початку і кінець прокляття і суд. І знаєте що? Кожна людина десь посередині. Вона, їй належить Божа любов. Бо Бог послав свого Сина Ісуса, щоб ми могли пережити цю любов насправді, яка вона є. Але і так само перед кожним з нас маячи є суд і прокляття. Ці дві речі взаємовиключаючі. Той, хто слідує за Богом, відгукується на Його любов, той випадає з колії, яка веде до суду. Но той, хто віддаляється, ігноруючи Божу любов, зневажаючи Бога на ділі, навіть якщо і устами Його визнає, той попадає під Боже прокляття. Я хотів би, щоб книга пророка Малахії запам'яталась нам саме як книга батька, який виправляє своїх дітей, бо їх любить, бо він їх кохає, він хоче для них добра. Він хоче, щоб в житті їхньому було добре. Він хоче, щоб вони з кризами навчилися справлятися. Він хоче, щоб вони будували державу добре, місто добре будували. Він хоче, щоб в них було добре, щоб вони розуміли себе добре і Бога добре. Бог, коли нагадує нам про любов через Малахію, мусимо собі розуміти, що для нас нічого не міняється. Бог обрав народ, і сьогодні Він нас обирає. Якщо ти тут сидиш і це чуєш, Бог тебе обрав чути Його Слово і, ймовірно, любити Його. І любов Ісуса безумовна до тебе і до мене. Ісус нас полюбив ще, коли ми були грішні. Він, до речі, Його любов не треба заслужити. Ряд людей, які по дорозі до Бога, вважають, що Божу любов треба заслужити. Вони кажуть, ось коли я стану краще, то тоді я зможу приєднатися до церкви. Нонсенс! Це не про справжню церкву. Не треба нічого робити, щоб бути прийнятим Богом. Отака любов. Блудного сина нагадую. Батько,
коли побачив отого обірванця і злочинця, негідника, не чекав його слів покаяння. Він побіг назустріч до нього. Чого? Бо серце батьківське чекає кожного блудного сина і блудну дочку. Любов Ісуса очевидна є, бо Він приймає кожного, хто приходить до нього. Ми пережили цю любов в минулому. Ми бачимо, як Бог нас зберігає, підтримує, посилає людей, посилає своє слово, посилає ситуації. І, оглядаючись назад, ми можемо сказати: «Так, Бог, ти справді нас любиш». Я хочу сказати, що Божа любов і непохитна. Він, якщо кличе тебе, вибирає тебе, Він іде з тобою, куди би ти не пішов. Він з тобою скрізь. І оця Божа любов – це потужний фундамент, на якому ми стоїмо. Ця Божа любов – це є платформа, з якою ми приймаємо критику і несправедливість, з якою ми приймаємо неприємність і катастрофу. Ми знаємо, що Батько має добрий задум до нас. Я не розумію те, що зі мною зараз трапилось, наприклад. Але я знаю, що я маю тата, який мене любить більше, як мій тато мене, більше, як я здатний любити. Він мене любить абсолютно. І я не можу його так просто заставити не любити себе. І коли ти знаєш отакого Бога, отакої любові, то це є основа для твоїх стосунків, для твого спілкування, для твого служіння, для твого відношення. Ти раптом отримуєш неймовірну силу, яка походить з Божої любові. Ти приходиш до такого Бога зі своїм тягарем, зі своїм гріхом. Ти від такого Бога отримуєш знову і знову силу і натхнення, тоді, коли тобі неможливо подолати чергову кризу. А він якось дивно тебе оновлює. І його добрість, і його ласка, і його любов тебе досягає. Я полюбив вас, так каже Господь. Амінь.